Цікаві факти. Слово «паспорт» італійського походження. Воно складається із двох слів – «пасу» – «проходити» і «порто» – «гавань» – «порт». У 18 столітті у італійських морських республіках – Венеції, Пізі та Генуї – «пасапорто» – дозвіл на право вільного виходу кораблів із порту – означало пропуск. Саме в цьому сенсі слово «паспорт» проникло і в інші європейські країни – Німеччину і Францію, а з 15 століття стало застосовуватися у дрібних німецьких державах, де політичні та митні кордони оточували буквально кожне місто. У Русі своєрідним посвідченням особи був пояс. За його орнаменту можна було визначити, із якої області його володар і скільки йому років. Чоловічий пояс був широкий і довгий, а жіночий – вузький, витончений і яскраво розфарбований. Маленька дитина підпереживалася ниткою, і з віком нитка розширювалася, поступово перетворюючись на пояс. У середньовічній Європі посвідченням особи були геральдичні символи. Вони успадковувалися по чоловічій лінії. Лицар, одягнений в обладунки із опущеним забралом, без них просто не міг бути впізнаний. Чіткі і мальовничі символи писали на щитах. Їх же можна було побачити і на плащах. Перші прообрази сучасного паспорта у Європі з'явилися в епоху Ренесансу. У 14-16 століттях багато урядів почали видавати письмові свідчення окремим людям, із яких можна було дізнатися їх ім'я та рід занять. Крім того, роки воїн або епідемій мандрівникам додавалися до свідчення спеціальні сертифікати, що засвідчують їх особу. Особливі прикмети, здоров'я та поведінка. 27 грудня 1932 року ЦВК і РНК СРСР у Радянському Союзі була введена паспортна система і обов'язкова прописка за місцем проживання. Найстаріший паспорт був виданий у 1797 році у Києві за указом государя-імператора Павла І київським військовим губернатором капітану Івану Лановому для проїзду в частину. Виглядав паспорт як сучасний аркуш паперу формату А4, але обов'язково із водяними знаками. Вже й тоді люди могли підробити документ, тому кожен завод із виробництва паперу ставив свій водяний знак. На початку 20-го століття паспорти стали схожі на сучасні і називалися «паспортна книжка». Видавали їх і дворянам, і селянам. Паспортна книжка на 20 сторінках, видана київським дворянським депутатським зібранням дворянину Миколі Захарєвському. За отримання такого документу йому довелося заплатити 50 копійок. Всі сторінки в документі були пофарбовані у помаранчевий колір. На кожній вертикалі написано слово «паспорт». Крім загальних даних про власника, там вказувалося його постійне місце проживання, тобто прописка, і члени його сім'ї, дружина та діти. Уже у серпні 1974 року завершився процес встановлення єдиної паспортної системи. У 1993 році постановою Верховної Ради України введено паспорт громадянина України. Паспортна книжечка містила 16 сторінок. Дані громадянина заносились у бланк паспорта мануальною ручкою. На титульній сторінці красувався тризуб. Ну а паспорт нового зразка виготовляється у формі пластикової картки, виготовленої із багатошарового полімерного матеріалу – полікарбонату. Розмір картки становить 54 на 85,6 мм. Цікаві факти.